Зараз я вам покажу, що відбувається за лаштунками знімального процесу. Сцена перша. Дубль шостий. Ну і морда! Де емоції? Де? Де почуття? Де це все? Всі ні, а ти так. Сам Станіславський просто плаче. Дивіться. А в мене для вас неймовірна новина. Григорій Решетнік натякнув, хто буде наступною холостячкою. Він виклав в своєму інстаграмі фото, вгадайте з ким, із Лесею Нікітю. А також всіх заінтригувало нещодавне відео, де Григорій Решетнік у костюмі. Такому офіційному. Леся Нікітюк в брючному синьому костюмі, але ж Гріша з трояндою. Це знову натяк на те, що Леся буде наступною холостячкою. Хоча раніше вона категорично відмовлялася від цієї ролі. Ви б хотіли бачити її на цьому місці? Напишіть мені в коментарях, будь ласка. А я вам розповім, чи дійсно вона буде цією холостячкою, чи ні. Гріша Решетнік разом з Лесею Нікітюк вели захід бренду жіночого одягу «Вов». І там Леся говорила про те, що Григорій Решетнік, ведучий холостячки, про це постійно жартувала, натякала. І я думаю так, якби вона дійсно була холостячкою, вони б обидва підписали контракт і тримали б це в таємниці. А так вони просто піарять цю тему. На жаль, на мою думку, якщо Леся і Гриша це виставили, то Леся точно не буде холостячкою. На жаль. Але залишились ще такі претендентки. Солідна Наталя Могилевська, яка досі холоста. А також відома холостячка-вдова Тіна Кароль. Хто, на вашу думку, був би кращою холостячкою? З ким цікавіше це шоу? Напишіть у коментарях.